«Тернопільэлектротрансі» є 43 автобуси та 59 тролейбусів, каже директор підприємства Андрій Мастюх. За його словами, весь транспорт готовий до виїзду на маршрути, але в підприємстві не вистачає водіїв. Ми ще донаймаємо водіїв на автобуси, враховуючи те, що було обмеження. Ми переходили всі на обмежений режим роботи і не наймалися водії, тому що вільні працівники були відправлені у вимушений простой. Але зараз ми займаємося тим, щоб відновлювати, підготовлювати людей до роботи, стажування водіїв на маршрутах, на нових маршрутах, нових у людей. Безпосередньо це йде робота, робочий процес. Щодо тролейбусів, то тролейбуси готові до запуску на лінію. З водіями, які працювали до того і новими є обзвонено, опрацьовано, безпосередньо готові до запуску на лінії. Зараз на спецрейси від «Тернопільэлектротрансу» щодня виїжджають 8 комунальних автобусів за 35-м та першим А-маршрутами, а також близько 23 тролейбусів, які їздять маршрутами номер 2, 5, 7, 8, 9, 10 та 11. Також з 25 травня на маршрути мають виїхати 20 нових автобусів МАЗ вартістю понад 49 мільйонів гривень, які закупила міська рада в березні, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, 4 з них почнуть курсувати завтра як спецтранспорт на новому 21-му маршруті. На сьогоднішні автобуси обладнані вже всім необхідним, тобто система GPS-навігації, система оголошення зупинок, система оплати без контакту, оплати за проїзд. Тому що сьогодні ми говоримо, якщо вводити рух громадського транспорту, так треба мінімізувати грошовий обіг, тому що це є небезпека, а кожен сьогодні може зраховуватися або карткою тернополяна, або банківською карточкою. Система безпеки водія, коли водій захищений від пасажирів. Тобто автобуси, всі 20 автобусів технічно повністю готові для виїзду на маршрути міста. Хочу проанонсувати, що вже завтра частина цих автобусів вийде і поїде по 21-му маршруту. Це маршрут, який зроблений вже по новій транспортній маршрутній мережі, який робився, власне, на вимогу тернополян, який буде курсувати, починаючи від 6-го магазину, Сонячний масив, мікрорайон Аляска, далі до 2-ї лікарні, звідти через Східний масив і практично до самого Собезу і далі знову по колу. За словами Сергія Надола, якщо уряд не дозволить відновити роботу громадського транспорту з 25 травня, то більшість автобусів і тролейбусів «Тернопільэлектротрансу» відновлять свою роботу як спецрейси. Зазначу, у спецрейсах можуть їздити лише люди, які мають довідку з місця роботи та працюють під час карантину.